8 березня – Міжнародний жіночий день. Усі леді чекають уваги та подарунків. А як готуються до цього свята мукачівці – ідемо дізнаватись. Не буду розказувати. Секрет, бо вона почує. В принципі, класика там. Шоколадка або коробка шоколадних конфет. Може бути що-небудь із напитків. Шоколад – то погано для зубів, а квіти просто вицвітуть. Вони пов'януть. Не треба. Треба дарити щось таке, щось з любові і на руки, аби це було на пам'ять. Радість, любов і ласку. Якісь прикраси. Можливо, якісь солодощі. Та й думаю, все. А от цей хлопчик у дитсадочку зробив квітку для мами. Каже, їй дуже сподобалося, а до такого подарунку своїми руками додав і віршик. Я гілочки мімози поставлю на вікні, і квіточки золотенькі сміхаються мені. Велика таємниця, я знову помізнав цю гілочку мімози, я подалую мамі. Син вже порадував, приготував сам квітку в садочку, та привітав мене і ще сказав, що вдома приготував якийсь сюрприз. Жінки ж переконують, найкоштовніший подарунок – це увага, але, звісно ж, чекають і на квіти та солодощі. Я вважаю, що найголовніший подарунок – це увага. Це увага з боку чоловіків, можливо, якась, не знаю, якийсь сюрприз скоріше, аніж якийсь дороговартісний подарунок. Ні, квіти я, в принципі, не хочу. Я дуже люблю солодке. Щось би солодке хотіла би. Продавчині квітів кажуть, найбільшою популярністю цього дня користуються саме тюльпани. Мужчини чаще всего берут, наверное, то, что в горшочках сейчас. 8 марта это уже более тюльпаны идут, которые без луковички. Ну, у нас мужчины щедрые, поэтому берут много. Зачекайте. Тюльпаны 25 гривень за штучку, а на розы 50, 60, 70 и так далее. До того ж, продавці запевняють, підвищувати ціни на квіти у день 8 березня не будуть. Самі ж чоловіки зізнаються, окрім квітів, найбільше жінки радіють коштовностям, тому часто обирають для подарунку саме ювелірні вироби. А ні для кого не секрет, що ювелірна прикраса – це найкращий подарунок для кожної жінки. Тому що ювелірні вироби, вони мають здатність надихати. Це серця, підвіски, ланцюги, перстені. Хтось дарує з цирконів, хтось дарує з діамантами. Цей день жінки завжди намагаються зробити особливим, або ж їхні половинки робляться для них. Найбільш традиційний розвиток подій – це ресторан, вечеря при свічках і розважальна програма для гостей свята. Зазвичай у цей день жінки надзвичайно себе більше люблять, ніж в звичайні дні, адже вони себе більше приводять до порядку, тому що це їх жіночий день, а в їх жіночий день вони дозволяють собі піти до ресторану. Жінки – це завжди радість. Розважаємо, в принципі, їх, як і чоловіків, надзвичайні побутові теми. До слова, нещодавно з'явилася інформація, що святкування 8 березня хочуть скасувати. Я проти. Ми, жінки, привикли, що нас когось поздоровляють. В принципі, негативно. Виходної ще один не помішав би лишній. Але якщо у нас це відмінять, люди все одно будуть празнувати, тому що це було вже дуже багато років. Я вважаю, що це свято і так залишиться. І навіть якщо не буде вихідного, ми собі його самі жінки зробимо. Це День жінок. Їм потрібен цей праздник. Однак українців таки запевнили, скасувати хочуть тільки вихідний цього дня, а не саме свято. Свято весни, радості.